Кількість виявлення вибухонебезпечних предметів зростає із настанням весни, коли в полях розпочинаються роботи. Найчастіше їх знаходять господарі на своїх присадибних ділянках. У більшості випадків це артилерійські снаряди ще з часів війни. Надійшло повідомлення про виявлення вибухонебезпечного предмету у селі Новий Вовчинець Глибоцького району. Виїздом на місце групою піротехнічних робіт встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет є артилерійським снарядом часів Першої світової війни. Даний вибухонебезпечний предмет становив небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним міг статися вибух. А радіус розльоту осколків даного вибухонебезпечного предмету становить близько 500 метрів. Під час проведення земляних робіт на власних присадибних ділянках виявили артилерійські снаряди і жителі сіл на Глибоччині та Новоселичині. Вони зробили усе правильно. Одразу ж зателефонували до служби порятунку і на місце виїхали піротехніки. При виявленні вибухонебезпечного предмету ні в якому разі не чіпайте його. Оградіть місце знахідки та зателефонуйте за номером телефону 101 або 102. Загалом, з початку року в області виявлено та знешкоджено вже 5 застарілих снарядів часів світових війн. Олександр Хмель, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».